Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Єдині стандарти для вивісок у Рівному продовжують напрацьовувати дизайнери, архітектори, маркетологи та юристи. Основні їхні побажання стосуються обмежень у висоті розміщення, розмірів та яскравості. Це фінальний проєкт правил впорядкування вивісок. Цьому документу передували публічні обговорення і внесені після цього пропозиції. Між тим, кінцевий варіант проєкту теж зумовив жваву дискусію та нові пропозиції. Відтак, перед тим, як відправляти документ на затвердження у Державну регуляторну службу та Рівненський міськвиконком, його ще раз обговорять і підкоригують. Цей документ називається «Стандарт вивісок в місті Рівно». Ми включили туди певні вимоги відповідно до розміщення вивісок, габаритів, площі, матеріалів і освітлення, щоб створити якесь візуальне бачення нашого міста, впорядкувати вивіски і мати якийсь хороший результат. Це є правило. Цих правил потрібно дотримуватися. Для того, щоб привернути увагу, люди роблять яскраву, гарну вивіску. От. І те, що тут пропонується обмежити по світлу, по розмірах і так далі, то це не можна всім ходити строєм. Там вивіска може бути 3,5 квадратних метра, і вона туди проситься, а там проситься 7 квадратних метрів. А на іншому будинку і 3 метри забагато. Що може бути тоді одне єдине спільне правило для всіх вивісок? Вона просто має бути гарна, охайна, міцна і не порушувати архітектурну цілісність будівлі. Це все я надав в пропозиціях. Для порозуміння буде ще одна робоча група, яка врахує, на якій зустрінуться всі, ще раз проговорять цей документ. Після того знову публічне обговорення. В оселю жінки із села Острів, що у Радивилівському районі, увірвалися чоловіки, які назвалися правоохоронцями, та почали проводити обшук. Селянка повідомила про це до поліції. На місці події група реагування виявила мікроавтобус, в якому знаходилося двоє чоловіків та 17-річний хлопець. Ще двоє чоловіків, які були поблизу автомобіля, кинулися тікати до лісу. За кілька годин одного втікача затримали у селі Пляшева. Під час огляду території поліцейські знайшли розірване посвідчення одного з правоохоронних органів з ознаками підробки. У мікроавтобусі поліцейські виявили електричні інструменти, ломи, лопати та наручники. За фактом самовільного присвоєння владних повноважень та незаконного проникнення до житла розпочато досудове розслідування. У галереї «Євроарт» рівненський художник Анатолій Іваненко представив свою нову роботу під назвою «Святе літочко. Цілий день у великому місті або смак морозива». Написана вона на полотні 80 на 130 сантиметрів. Саме в таких розмірах, за словами автора, йому працюється найкомфортніше. На картині живописець зобразив сільського дідуся із двома онуками, які на театральній площі у Рівному їдять морозиво. Анатолій Іваненко каже, що сюжет картини має народжуватися у фантазіях глядача, а його мета – створити цікаві образи і характери. За словами митця, процес створення починається зі спостереження за людьми. От мені дуже подобається, коли приїжджають із села люди, скажімо, як вони реагують, як вони поводять себе. І в цьому от сюжеті якраз показано те, як приїхав дідусь з онуками. Цілий день у великому місті, як в кам'яному якомусь такому мішку знаходяться. І під вечір вже, мабуть, неодноразово їли морозиво. І ще раз, і діти з насолодою це. І кожен по-своєму це смакує цим морозивом. Анатолій Григорович взагалі дуже добра людина. Якщо глянути на його роботи, оця його колористика, оці всі його образи, які він створює, вони дають можливість людям подивитися на світ зовсім інакше. Здивували яскравим кольором. Неочікувано, бо Анатолій Григорович викладає у нас і нам не дозволяє користуватись такими кольорами, а сам достає їх із кишені і радує нас. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.